Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас з початком нового навчального року. Сподіваємося, переможного. Сьогодні ми з вами розглянемо нову модельну навчальну програму «Мистецтво» для 7-9 класів нової української школи, а також про її пілотне впровадження у цьому навчальному році. З вами будуть працювати сьогодні два спікери – Масов Людмила Михайлівна і Олена Васильівна Калініченко. Наші реалії ви подивитесь. Модельна навчальна програма для інтегрованого курсу, для мистецької галузі. Вона розрахована на рекомендовану кількість годин, тобто 2 години в 7-му і 1 година на тиждень в 8-му і 9-му класах. Але заклад освіти може змінювати ці кількість годин в межах заданого діапазону – від мінімального до максимального. Тобто за умов обрання у 7-му класі 1 годину на тиждень орієнтовний зміст програми буде ущільнюватися. Інтегрований курс може викладатися за цією програмою як одним учителем, так і 2 фахівцями, кожний з яких обирає відносно автономний компонент відповідно до фахової підготовки – музичне мистецтво або образотворче мистецтво. Програма ґрунтується на концепції інтегрованого навчання мистецтва, розроблена Людмилою Михайлівною Масол, і вона передбачає розгляд цілісної вертикалі від початкової до старшої профільної школи. Ця концепція поліцентричної інтеграції передбачає охоплення широкої палітри видів мистецтва при домінантності музичного та образотворчого мистецтва. Вони ґрунтуються на спільній тематичній основі, спрямовані на розвиток художнього світогляду учнів і передбачають цифрове забезпечення. З концепцією ви можете ознайомитися, а можливо вже знайомі, за програмою 5-6 класів. Ця програма враховує наступність між адаптаційним періодом і між навчанням у 7-9 класах. Вона побудована на засадах компетентнісного, діяльнісного, особистісно-орієнтованого підходів і реалізує визначені в державному стандарті ціннісні орієнтири та ключові компетентності. Додатково, вже в 5-6 класах цього не було, а з 7-го починаючи, ми забезпечуємо профорієнтаційну спрямованість, тобто особливо в 8-9 класах, це важливо для обрання якоїсь зацікавленості, якоїсь професією у царині мистецтва і креативних індустрій. Мета дублює мету державного стандарту, загальна структура складається також з канонічних 3 частин – вступна, основна і прикінцева з літературою і системою оцінювання. Вступна частина передбачає весь необхідний науково-методичний апарат, я не буду на цьому зупинятися. Головне, що очікувані результати відповідають 4 групам, які визначені в державному стандарті. Зупинимось на орієнтовній тематичній структурі програми. Передбачається тема року – 7 клас – мистецтво, діалог традиції, новаторства. 8 – мистецтво в культурі минулого, починаємо вже стилі та напрями. І в 9-му завершуємо стилі та напрями – це мистецтво в культурі сучасності. Таким чином, цілісність 3 років забезпечується тематично. Розглянемо більш детально тематичні моделі 7 класу, адже 8 і 9 сьогодні не настільки актуальні. Тематичні модулі побудовані таким чином, що 2 варіанти структури. Перший варіант передбачає 5 модулів. 2 домінантних – музичне і візуальні мистецтва в інтегративному просторі культури, а також 2 нових, дуже важливих на сьогоднішній день. Це модуль «Мистецтво і медіа» і «Мистецтво в міжгалузевих зв'язках». Додатково пропонується наскрізний модуль «Мистецтво рідного краю». Це абсолютно вільно вчитель додає до будь-якого модуля за потреби відповідно до особливості власного етнорегіону. Це один варіант побудови. Другий варіант побудови –
передбачає об'єднання. Наприклад, якщо працюють два фахівці окремо, відносно окремо, то модуль перший може об'єднати музичне мистецтво і медіо, радіо, інші медіо, а модуль другий – візуальні мистецтва та медіа, які належать до екранних мистецтв. Тобто тема буде візуальні та екранні мистецтва в просторі культури. Також пропонується наскрізний невеликий модуль мистецтва рідного краю. Нагадаю про принципи авторської методики інтегрового навчання мистецтва. Вони були обґрунтовані вже в 5-6 класах, вже опубліковані в статті «Мистецтво та освіта» в журналі, а також от буквально нещодавно вийшов величезний посібник Інституту педагогіки з усіх предметів, і там також обґрунтовано навчання в 5-6 класах мистецтво, написана Людмилою Михайлівною Масол стаття, яка розкриває ці принципи. Це цілісність і наступність усієї вертикалі, логістика єдина з першого по останній клас, також принципи кооперативності, це важливо для інтеграції, варіативності, змісту, методів, завдань, технологій, інтеграція ключових і предметних компетентностей. Елементи міжгалузевих зв'язків вводяться. Дуже важливим для нової української школи є принцип гейміфікації, адже це є шлях до ефективної мотивації навчання учнів. Нарешті важливий залишається з початкової школи принцип введення мистецької грамотності, не тільки вже музичної, образотворчої, а ширше – візуальної, театральної, хореографічної, медіаграмотності. Нарешті важливий принцип, який забезпечує самостійність учнів. Це єдність мистецької освіти і самоосвіти. Це надзвичайно важливо в наш час, коли дуже багато закладів освіти застосовують онлайн-навчання. Нарешті, новий принцип, його не було в попередніх класах на адаптаційному періоді, це професійна орієнтація, про яку я вже казала, в царині мистецьких професій і також креативних індустрій. Реалізація програми передбачає її комплексне забезпечення. Обов'язково підручник розробляємо ми, два автори, Масол і Калініченка, підручник до 7 класу. Буде розроблена орієнтовна навчальна програма, адже, як показала практика, не всі вчителі змогли це зробити кваліфіковано. Календарне планування уроків, отже, буквально завтра буде, а може вже є, на сайті «Якість освіти». Зошит альбом планується на обидва компоненти, і музичний, і образотворчий, єдиний зошит. Конструктор уроків, методичний посібник і арт-навігатор. Цей комплексний цифровий продукт ми вже впроваджуємо 2 роки і в 5-му, і в 6-му класі. І трошки детальніше я скажу, де його знайти. Адже якщо в нас є вчителі, які долучаються вперше до нашого проєкту, до нашої програми і підручника, то я їм хочу повідомити, що все забезпечення електронне, яке планується і розробляється для нашого комплекту, знаходиться на сайті українського проєкту «Якість освіти». Він перед вами на слайді. Там бачите червоний нуж 5-9 класи, переходите через всі предмети до предмету мистецтва галузі, і перед вами, от бачите, і 5-ті, і 6-ті класи, всі ті напрацювання, які будуть і на 7-му класі. Якщо ви будете покликання зробити на арт-навігатор, то ви потрапляєте вже реально до певного класу. Для 5-го – один, для 6-го – другий, і для 7-го буде третій пакет забезпечення. З 6-го класу починаючи, ми це зробили по темам. В кожній папочці до теми буде перелік різних розробок, які ми підготуємо і почали вже готувати. Це для музики відеозапис музичних творів у різноманітних інтерпретаціях. 2-3 різні для різних виконань, для різних виконавців. Також запис пісень для співу. Якщо є, то плюс-мінус і караоке. Педагогічні малюнки для вчителів образотворчого мистецтва, поетапного виконання завдань. Також до цих малюнків
Відеомайстер-класи, особливо складні завдання, супроводжують цей відеоурок. Також фрагменти кінофільмів, мультфільмів, які передбачені, які будуть в підручнику використані, віртуальні екскурсії, музеї, виставки, галереї, презентації уроків і тести для оцінювання досягнень учнів. Зараз дозвольте розкрити коротко методику навчання музичного мистецтва, цей компонент розглянемо, в першій чверті, адже всі вже ви отримали матеріали, підручник, календарне планування, ознайомилися, подивилися, які там теми перед вами, от вони, які пісні там використовуються. І тому ми можемо розглянути зараз суто методичні аспекти. Я згадувала про принципи методики. Один з перших принципів – це компаративність. Тобто порівняння музики з іншими видами мистецтва, порівняння творів різних епох, різних композиторів, різних національних шкіл. От три приклади перед вами. Тобто на перших уроках, коли ми вивчаємо музичні символи України і потім обробки пісень і танцювальних мелодій, то ми пропонуємо декілька творів. Це Майборода, Гуцульська рапсодія, Левко Колодуб, Гуцульський танок, Скорик також, танок, але з кінофільму. І до цих творів пропонується обрати живописну картину, присвячену Гуцульщині. І пейзажі, і побутову танцювальну таку картину з арканом, і там деякі інші. Другий приклад – це класична музика вже. Зарубіжна класика, відома опера «Кармен», яку учні слухають в різних фрагментах, тобто там увертюра, вокальний фрагмент, куплети Тореадора, а потім дивляться і слухають різні інтерпретації, які вже з'явилися як приклади аранжувань. Це балет «Кармен ТВ», сучасний київський балет. Модерн поставив. Це «Сарасате фантазія» для скрипки з оркестром. Це електронний варіант квартет «Амадеус». От тут є, навіть на фотографії є і балет, і квартет «Амадеус». Екранний варіант. Нарешті на тему «Сакральна музика» пропонується вічні теми в мистецтві, такі є, це тема «Аве Марія». Ми слухаємо всі відомі і не дуже відомі інтерпретації Баха, Гуно, Шуберта, Шуберта Ліста, ці аранжування і навіть сучасного вже композитора Карабанова концерт для фортепіано з оркестром «Аве Марія». Паралельно протягом цієї теми розкривається також вічна тема в мистецтві на прикладі живописних творів. Живопис, скульптура у рельєфі, це Да Вінчі, Донателло і український також автор Мурашко розкрив цю тему в сучасній картині. Методика навчання музичного мистецтва передбачає варіативність видів діяльності. Тут є приклади різних завдань, які пропонуються учням. Якщо це пісня, то це можна бути вибрати пісні, в яких згадуються образи, символи України. Наспівати, доповнити ці приклади. Ой, люди, червона калина, чорнобрівці, знову чути голос, зозулі голос чути в лісі. Таких пісень дуже багато. Можна це робити в командному такому змаганні. Далі приклади можна розглянути, створити не просто класний хор, а віртуальний хор, який буде співати в мережі. Або організувати флешмоб для виконання українських пісень. Сьогодні також це активно проводять різні заклади. Для того, щоб підкреслити в пісенній творчості наші символи музичні, як символи перемоги. Є варіанти завдань, які вже діти експериментують в царині сценографії. Це тема музика і театр. Наприклад, пропонується придумати костюми Кармен, Тореадора із застосуванням сучасних вже комп'ютерних технологій. Можна традиційні, паралельно ігрові такі форми, як імпровізувати ритми народного танцю, придумати до них рухи, проплескати ритми. Це такі канонічні вже приклади завдань. Вони також корисні, вони також потрібні. Але вже про
професійна орієнтаційність буде в нас в таких завданнях, як спробую уявити себе в ролі аранжувальника. Поекспериментуй, можливо, на синтезаторі, улюблені мелодії змінюй, темброво, ритмічно, темпово, динамічно. Твори, створи рінгтон для власного телефону, застосуй свої ці імпровізації і експерименти. Обов'язково впровадження. Нарешті гейміфікація передбачає, що ми не просто граємо вже як в початковій школі більш розважальні ігри, а ми граємо в дидактичні ігри. Наприклад, оживи скульптуру, оживи картину. Це треба або розкрити діалог на цій картині персонажів, або придумати історію. От як, наприклад, про скульптуру. Придумати історію про Скрипаля в Харкові скульптура, Скрипаля на криші, або інші маленькі, дрібна пластика, скульптурки, які також присвячені музиці. Це зв'язок музика і скульптура. Зв'язок музика-архітектура не менш цікавий і оригінальний. Перед вами три ілюстрації, які свідчать, як вже образи музичних інструментів стали основою конструкцій сучасних різних споруд. Наприклад, це споруди в Майамі, в Китаї, в інших країнах, які імітують скрипку, рояль і навіть електрогітару. Готель у вигляді електрогітари. Пропонується пояснити за цими світлинами, як музика проникає в сучасну архітектуру, скульптуру та інші візуальні мистецтва. Приклади єдності мистецької освіти і самоосвіти дуже прості, до кожної теми пропонуються такі блоки – провести самостійне дослідження або медіапошук на різні теми. Я не буду зупинятися, адже на всі сім тем є такі завдання. Методика музичного мистецтва передбачає продовження, початі ще в початковій школі, засвоєння різних складних понять мистецької грамотності. Перед вами ліворуч – це наші традиційні вже, які стали традиційними в інтегрованому курсі, такі словнички «Мистецька скарбничка», які пропонують різні поняття трактувати в музиці, трактувати у візуальних мистецтвах, або ширше зараз в літературі, або інших якихось сферах людського знання. Праворуч приклад музичної грамоти, коли ми вже знаємо певні поняття, вони вже траплялися в нас попередні роки, наприклад, пентатоніка. Ми знаємо, що це 5 тонів, 5 звуків, і можна зіграти на будь-якій клавіатурі, на чорних клавішах, дуже просто імпровізувати, все звучить, все прекрасно, лад тримається. Але вже в 7 класі ми йдемо далі, і ми вже вивчаємо, що така пентатоніка буває не тільки в Китаї, як вже всі знають. Це може бути і в африканській музиці, в деяких європейських, навіть в Ірландії народній музиці. І навіть трапляється в українських піснях. Це вже буде наступний медійний пошук самостійних дітей. І приклад портрета митця, що не тільки вже композитори відомі, адже у нас дуже багато тем з аранжування в першій чверті, і обробка, і аранжування, і транскрипція. Тобто ми засвоюємо ці поняття, як з музикою, з готовим твором, з народною піснею можна погратися. І тому пропонується такий портрет не тільки композитора, а аранжувальника, відомого японського аранжувальника, який писав саундтреки до фільмів, до відомих, також до анімаційних, аніме японське, мультианімаційних фільмів. І робив різні аранжування класичної музики. От пропонується Дебюсі «Місячне сяйво», яке в 6 класі діти слухали. Або сучасний рок, навіть Бітлз він пропонує. Також в різних цікавих електронних аранжуваннях. Надається слово Калініченко Олені Васильівні, вона розкриє методику навчання образотворчого мистецтва на наступних слайдах. Добрий день, шановні колеги! Дозвольте ознайомити вас з методикою навчання образотворчого мистецтва, що закладена в підручнику «Мистецтво» для 7 класу. Працюючи над підручником, ми хочемо зробити його не просто цікавим для дітей і легким у сприйманні. Ми прагнемо до того, щоб діти з нетерпінням перегортали кожну наступну сторінку
і щоразу дивувалися красі світу, багатоманітності мистецтва. По-новому бачили те, що здавалося раніше звичним і буденним. На пілотний проєкт подано матеріал першої чверті. Це 7 тем, які охоплюють декоративно-прикладне мистецтво та архітектуру. Теми образотворчого мистецтва інтегруються з темами музичного мистецтва. Ключем до інтеграції є компаративність. Тому, відповідно, саме до цього принципу учням пропонується здійснювати порівняння творів одного виду мистецтва, але різних регіонів, щоб унаочнити відмінності, але й виявити спільне у культурах. Зміст підручника, методика навчання спрямовані на розвиток у школярів ключових компетентностей, наскрізних навичок. Зокрема, відбувається розвиток інноваційності, критичного і креативного мислення, уяви, інтуїції через проблемно-пошукові питання. Розвиток уміння працювати в команді на засадах толерантності і партнерства через практичні художньо-творчі завдання, що передбачають спільну командну роботу. Формування громадянської компетентності, готовності до участі в соціокультурній діяльності через самостійне дослідження і медіапошук. Мистецтво завжди в авангарді громадянської та соціальної активності. Тому виховання патріотизму, залучення учнів до соціальної активності здійснюється різними шляхами – через сприймання мистецтва, через дослідження і через практичну роботу. Для набуття екологічної компетентності учні ознайомлюються з естетикою промислової архітектури та її впливом на екологію. Щоб вирішити творче завдання, можна звернутися за допомогою до нейромереж. А учні вже мали такий досвід і використовували штучний інтелект у створенні художнього образу. Для розвитку підприємливості і фінансової грамотності, наприклад, запропоновано цікаве практичне завдання, фіналом якого має стати рекламування свого виробу. Для набуття компетенції у галузі техніки і технологій, інноваційності, якнайкраще підходить завдання на створення ескізу «Архітектурна фантазія». Адже саме тут доречно скористатися допомогою штучного інтелекту. На прикладі ми й бачимо перетворення лінійного малюнка фломастером у складну, красиву композицію. Надзвичайно корисною для дітей – є можливість долучитися до народного мистецтва через діяльність з прикрашання своєї домівки, вулиці тощо. Ми надаємо таку можливість через оригінальний і популярний нині вид стріт-арту – вишивання по сітці хрестиком, що реально можна зробити на шкільному подвір'ї. Елементи міжгалузевої інтеграції – також впроваджуються у підручнику за першої ж нагоди. Учні 7 класу вже починають цікавитися різними професіями. Тому професійна орієнтація в царині мистецтва та креативних індустрій на часі. Тому ми надали можливість школярам побути в уявній ролі гончарів, містобудівників, художників-графіків, фотографів, рекламістів, журналістів. Звісно, на матеріалі тільки першої чверті важко показати всі родзинки нашого підручника. Але попереду вас чекають наступні чверті і зустрічі з нами. Ми плануємо спільно з видавничим Домом освіта проведення робочих зустрічей, де більш детально будемо розкривати особливості роботи з підручником. А тепер, шановні колеги, дозвольте озвучити 7 аргументів, чому цю програму і підручник варто обирати. Перше – лаконізм основної частини програми, тематичних модулів, забезпечує свободу для творчого вчителя та слугує запобіжником перевантаження учнів. Друге – варіативність змісту, структури,
видів діяльності учнів дає змогу врахувати можливості різних закладів освіти, конкретного кадрового забезпечення. Третє. Дієвість цілісної концепції поліцентричної інтеграції, доведена під час тривалого експериментального впровадження інтегрованого курсу. Четверте. Розроблено і постійно доповнюється дидактичне і методичне, зокрема цифрове забезпечення інтегрованого курсу для кожного року навчання. П'яте. Апробовано і впроваджено лінійку підручників з курсу мистецтво з першого до останнього класу, і всі вони переможці всеукраїнських конкурсів. Шосте. Опубліковано низку методичних посібників з інтегрованого навчання мистецтва, які є у вільному доступі. Посібники для початкової школи на сайті ІМЗО, а для основної школи – на сайті Національної академії педагогічних наук України. Сьоме. Започатковано постійно діючі курси підвищення кваліфікації з методики інтегрованого навчання мистецтва ВНУШ на базі Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Шановні колеги, дякуємо за увагу, бажаємо миру, успіхів і натхнення. Інформуємо, що у 2023-2024 навчальному році для вчителів пілотних закладів автори спільно з видавничим домом «Освіта» започатковують щомісячні робочі зустрічі, вебінари, консультації, дискусії, на яких ми будемо обговорювати робочі питання, все, що вас хвилює у процесі роботи з підручником. Також будемо раді почути ваші зауваження, побажання, яким чином можна покращити методику навчання, змістове наповнення підручника. Графік буде надіслано у пілотну вайбер-групу. І от вам дані електронні адреси, за якими ви можете спілкуватися з приводу роботи в процесі пілоту над підручником. Це покликання на вайбер для вчителів пілотних закладів, покликання на замовлення підручників і матеріалів для 7 класу, а також пошта для вирішення організаційних питань, для запитань і пропозицій. Дякуємо ще раз вам за увагу.